отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet. Дев'ятнадцята в Україні. Час новин на п'ятому із оглядом важливих подій цієї суботи, 13 січня. Сили ППО цього ранку збили 8 російських ракет і ще зо 2 десятки смертоносної зброї не долетіли до цілей. Їм завадили системи РЕБ. Не досягли своїх цілей і 3 з 6 кинжалів, каже речник повітряних сил Юрій Ігнат. Ракетами різного типу росіяни намагалися завдати ударів по багатьох областях України. У Дніпрі, Чернігові та на Сумщині є руйнування, як відбивали чергову комбіновану атаку ворога у сюжеті Лідії Середюк. Масована ракетна атака укотре сколихнула Україну. Ранок суботи розпочався з майже двогодинної тривоги. Росіяни цілили з наземних комплексів С-300 та С-400. Утім, найбільше ракет випустили за допомогою авіації, піднявши у повітря різні типи бомбардувальників. Використовувалися декілька одиниць авіації ворожої стратегічної, 22-й і 95-й тушки. Також була активна і тактична авіація. І, в принципі, можемо тільки підтвердити, що морські ракетоносії в цій атаці не задіювалися. Захисники неба збили 7 крилатих ракет та одну керовану авіаційну. Більш ніж 20 ракет не потрапили до статистики збитих, бо їх заглушили системою РЕБ. Своїх цілей не досягли, повідомили у повітряних силах. Загалом нарахували 37 одиниць ворожого залізяча, яким окупанти вкотре намагалися завдати ударів із різних напрямків. Кинжали летіли із російського Тамбова. Крилаті ракети запускали з Каспійського моря та Брянської області. Дуже зручно ракетам заходити, зокрема, з морської акваторії. І використовувалися цієї атаки, в принципі, ракети повітряного базування. Також не виключено, що ворог застосовував і наземну балістику. Але попередньо ми знаємо, що в нашій зоні відповідальності на Миколаївщині було знищено одну ракету, де уламки теж наробили біди і пошкодили приватне обійстя. Через російський удар поранена 47-річна жінка у Шостці на Сумщині. Ракета впала посеред житлового кварталу, утворивши кратер. Вибуховою хвилею пошкоджені житлові будинки, в них вибиті вікна. Посеред двору виникла пожежа. Вирву по собі залишила збита ракета у Чернігові. Уламки завдали руйнувань кільком приватним будинкам. Одна житлова забудова зруйнована вщент. Люди вціліли, однак загинув собака, який на момент атаки перебував неподалік епіцентру подій. Було гучно вранці і на Дніпропетровщині. Сили ППО збили 2 ворожі ракети, повідомили в обласній військовій адміністрації. Натомість у самому Дніпрі були влучання. Щодо наслідків, без деталей від місцевої влади. Однак у повідомленні йдеться, що люди не постраждали. Ракета впала і на обійстя у Кременчуцькому районі Полтавщини. Дивом не розірвалася. Також без жертв у Кіровоградській, Хмельницькій та Рівненській областях, де ППО знищувало російські ракети. Напередодні ввечері, окрім ракет, ворог цілив по Україні ще й шахедами. Росіяни продовжують систематично обстрілювати області неподалік лінії фронту. Вночі на Херсонщині через атаку були травмовані 2 людей. Ще одна людина загинула в Авдіївці на Донеччині, де росіяни били 20 разів. Росія боїться поставок в Україну новітніх винищувачів F-16, тому посилює свої ракетні атаки. Про це на брифінгу повідомив голова розвідки Естонії Анс Ківісельх. Щодня країна-терористка випускає по Україні близько 10 тисяч різних снарядів. Лідія Середюк, 5 канал.
Полишати болота не захотіла. Російська ракета, випущена вранці по Україні, гепнулась у Краснодарському краї. Місцеві мешканці поширили відео з місця прильоту. Залишки ворожої Х-101 виявили між станицями Павлівська та Отаманівська. Територію поблизу місця влучання оточили силовики. Черговий ракетний недоліт влада не коментує. Себе. Ракета. Между Павловской и Атамановской. Прям ракета. Еще дымится. Ночью бахнуло. Ну і ще про те, що диміться пожежа, як у кіно. Поблизу Санкт-Петербурга у Росії масштабне займання. Вогонь охопив 70 тисяч квадратів. Пропагандисти запевняють, що зайнявся склад холодильного обладнання. Приміщення належить одному із найбільших російських інтернет-магазинів. Пожежа отримала найвищий рівень небезпеки. З прилеглих будівель вивезли московитів. Густий дим дістався і Петербурга. Південь міста затягнуло густим смогом. Зайнялося, ймовірно, через недбалість. Працівники складу ігнорували сигнал пожежної тривоги, оскільки протягом тижня сповіщення спрацьовувало кілька разів, але виявлялося хибним. Місцева влада вже звинуватила власників складу. Нарікають, буцімто забудова була незаконною, приміщення працювало без сертифікатів та дозволів. Розглядають і версію з підпалом. Просто очень быстро сгорел. Реально, да что, за 20 минут все случилось? Угу. Все на выход! На выход! Выходим, все, все, крыша падает, выходим! На выход! Все ворота! Выходим за ворот все! Ушел, ушел, ушел. Президент України відвідає економічний форум у Давосі. Участь підтвердили організатори зустрічі. Володимир Зеленський долучиться до заходів у Швейцарії 16 січня. Президент матиме слово на тематичній дискусії з назвою «Досягнення безпеки та співробітництва у фрагментованому світі». Крім Володимира Зеленського, також виступлять керівники економічного форуму Клаус Шваб та Берге Бреде. Однак програма візиту може розширитись. Україна була і залишиться пріоритетом для Франції, запевняє новообраний міністр закордонних справ Стефан Сажурне. Він відвідав Київ, і це перший його офіційний візит на новій посаді. Сажурне зустрівся із Дмитром Кулебою. Міністри взяли участь і в церемоніальних заходах. Разом вшанували загиблих українських героїв біля стіни пам'яті на Михайлівській площі. На спільному брифінгу французький посадовець заявив, що його країна налаштована на посилення можливостей виготовляти зброю на території України, а також на посилення співпраці. Стефан Сажурне запевнив, що підтримка України не ослабне, а розрахунок Росії на те, що Захід утомиться, хибний. Обговорили міністри і майбутній вступ України до ЄС та НАТО, а також притягнення до відповідальності країни-агресорки Росії.
Незважаючи на те, що кризових ситуацій стає дедалі більше, Україна є і залишатиметься пріоритетом для Франції. Це важливе повідомлення, яке ми хочемо передати вам. В Україні йде боротьба за захист фундаментальних принципів міжнародного права, а також європейських цінностей і безпеки французького народу. В контексті сьогоднішнього обстрілу хочу нагадати, що в російських ракетах, які летять на голови українців, вже неодноразово знаходили чимало компонентів західного виробництва. До Франції тут в цьому питанні, до речі, найменше претензій, але як до члена Європейського Союзу, як до члена групи Семи, я хочу скористатися цією нагодою і закликати всі країни групи Семи та Європейського Союзу врешті-решт почути Україну і вжити рішучих заходів, щоб перекрити постачання в Росію товарів, які містять ці компоненти. Жодних антиукраїнських настроїв. Дональд Туск прокоментував позицію польської влади перед своїм візитом до Києва. В інтерв'ю кільком польським телеканалам глава уряду Польщі зазначив, що ніколи і нікому у своєму уряді не дозволить будувати свою позицію на антиукраїнських настроях. А саме на них, вважає Туск, намагалася зіграти партія «Право і справедливість» останніми місяцями перед виборної кампанії. Попри критику, польський прем'єр зазначив, що для нього, як і для президента Дуди, котрий належить до опозиційної партії, питання ситуації в Україні і на українському фронті є питанням безпеки Польщі. Туск закликав до спільних дій і владу, і опозицію у своїй державі, а також і всю Європу. До Києва Туск приїде найближчими днями. Серед іншого говоритиме і про блокування кордону, закликатиме спільно покласти цьому край. За словами Туска, поляки хочуть допомагати Україні, але не можуть на цьому втрачати. Понад 21 мільйон доларів для відбудови Миколаєва надасть Україні Данія. Майже рік тому, від весни 2023 року, Данія взяла патронат над Миколаївщиною. І вже вкотре надає допомогу у відбудові, адже цей регіон і далі потерпає від російської навали. Торік Данія виділила майже 100 мільйонів доларів на відбудову Миколаївщини. Новий цьогорічний пакет затвердили на засіданні спеціального наглядового комітету під спільним головуванням представників уряду Данії та України. Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України оприлюднило деталі. Кошти підуть на розмінування сільськогосподарських угідь і забезпечення тепловою та електроенергією, а також на реконструкцію гуртожитку Миколаївського державного аграрного університету з протипожежної безпеки. Про 49 боєзіткнень за добу повідомили у Генеральному штабі. 16 разів Москолота намагалася прорвати оборону наших військ на Мар'їнському напрямку безуспішно. З десяток атак воїни ЗСУ відбили в районах Сєвєрного, Первомайського та Нівельського на Донеччині. Крім того, окупанти отримали відсіч на Запоріжжі біля Роботиного. Відбили там дві ворожі атаки. ЗСУ продовжують стримувати ворожі штурми на лівобережжі Дніпра. Ракетні війська уразили, зокрема, 9 артзасобів, 4 засоби ППО, склад боєприпасів та станцію радіоелектронної боротьби противника. Він міг насолоджуватися життям в Канаді, але велика війна все змінила. Григорій Цехмістренко приїхав в Україну і став військовим медиком. 15 січня 2023 року він загинув у бою під Бахмутом, прикривши своїм тілом двох поранених побратимів. У роковини загибелі героя у столиці зібралися його рідні, друзі та побратими, яким згадують Григорія Цехмістренка у сюжеті Віталія Зелевського. Буча, Енергодар, Херсон та Бахмут. Григорій Цехмістренко побував у найгарячіших точках. Там медик рятував військових і цивільних. 15 січня торік він героїчно загинув під Бахмутом. Тоді військовий медик рятував воїнів. Прилетів снаряд. Чоловік прикрив собою важко поранених. Йому було лише 28 років. Кожен тиждень приходили побратими. По два, по одному, по три. І вони розказували такі речі. Ми просто навіть не уявляли, на що здатний був наш син.
тому що він був достатньо скромним. Григорій дуже любив подорожувати, побував у різних країнах, часто посміхався і постійно заспокоював рідних, що з ним усе буде добре. Мріяв лишитися в Україні після перемоги. Він зробив те, що він хотів у житті. Він дуже спішив жити. Коли йому задавали питання, я задавала, чому ти так спішиш? Тебе ж все життя впереді. І під одним його постом він пише, каже, що ми не знаємо, що буде завтра. Нам треба жити сьогодні. Тяжкий день. Хоча ми говоримо про Григорія, якого ми знали, усміхненого, радісного. Але думка про те, що його немає з нами, вона просто вона випалює душу, ніби тут 100 гранат розірвалося і нас уже немає. Григорій був справжнім патріотом і учасником Революції Гідності. Тоді, у 14-му році, зазнав тяжкого поранення. Пізніше разом із родиною переїхав до Канади і отримав громадянство. Він міг побудувати кар'єру за кордоном. Та після початку Великої війни в Україні Григорій Цехмістренко повернувся додому. Спочатку воював в складі полку «Азов», а від квітня 2022-го приєднався до Інтернаціонального легіону ТРО. Бути військовим Григорій мріяв з дитинства. У його зошитах досі збереглися малюнки про війну. Їх дуже добре пам'ятає рідна сестра Аліса. Востаннє вона бачила свого брата у Норвегії, коли він приїжджав на навчання парамедиків. Ввечері прощалися. Я йому сказала одне речення. Григорій, будь ласка, бережи себе. Він каже: Аліс, а як інакше? Якби я знала в той момент, що це буде наша остання зустріч, я б нікому його не відпустила. У роковини загибелі героя у столиці зібралися його рідні, друзі та побратими. Вони вшанували пам'ять Григорія Цехмістренка хвилиною мовчання. Віталій Заливський, Орест Пона, 5 канал. Вже троє постраждалих через пожежу в одному із ТРЦ Києва, повідомив мер столиці Віталій Кличко. Усіх відвідувачів евакуювали. За повідомленнями ДСНС, це близько 200 осіб. До медиків звернулися двоє працівників центру та 8-річна дівчинка. Всім трьом допомогу надали на місці. Попереднє загорання сталося у дитячій кімнаті на 4-му поверсі. Вогнеборці пожежу вже ліквідували. Мега-павербенк для військових виготовляє волонтер з Черкащини В'ячеслав Голіков. Вироби не лише для зарядки телефону. До енергостанції можна і Starlink під'єднати, і автівку завести. Волонтери кажуть, пристрої зручні, безшумні і в рази дешевші за промислові аналоги. Більше про розробку розповість Яна Ламаренко. Держи. Накручуємо. Маленький майстер Еміль порається у майстерні. Сьогодні у нього відповідальна робота – закручувати гайки. У свої 3 роки вміє користуватися інструментами. З татом В'ячеславом робить павербанки для військових. Стріляю танками росіянів. Наші військові. Я люблю з татом працювати. І працювати. Ця металева коробка стане блоком живлення для техніки військових. Спроектував його В'ячеслав сам. Він добре знається на цьому, адже його робота пов'язана з електромобілями та проектуванням сонячних електростанцій. За основу взяв акумулятори від електроавто. І з кожним новим виробом дедалі більше удосконалював. Під ним знаходиться електромобільний акумулятор. От від сучасного електротранспорту. Потім сам інвертор, який перетворює з 24 на 220. Великий павербанк безшумний та витривалий, тож його зручно використовувати військовим. Від нього можна заряджати не лише телефони, а й підключати Starlink та навіть підкурювати автівки. Важить він 13 кілограмів. Це небагато, каже волонтер. Потім трансформую інвертором у 220 вольт. Тут у хлопців з'являється звичайна розетка, вони можуть підключати. Як правило, вони заряджають радіостанції свої, там хто більше працює з дронами, то розвідка дрони заряджає. Тобто абсолютно всі споживачі, дуже часто і поширено це Starlink беруть, підключають.
Кожен павербанк виробляє під конкретні потреби військових. Вони різні за потужністю та наповненням. Нині у роботі найзапитуваніший. Це 1,5 кВт ємності, інвертор стоїть номінально 1,3 кВт, піково 2,6 кВт. Це 420 тисяч мА/год, якщо його порівнювати з звичайним павербанком, і собівартість біля 15 тисяч. Часу на складання павербанків у В'ячеслава небагато, адже безліч роботи, окрім волонтерства. Бідкається, часто доводиться жертвувати часом із родиною. Але його дружина Анастасія розуміє всі прагнення чоловіка та в усьому підтримує. Щоб проводити більше часу зі своїми хлопцями, теж приходить до майстерні. Звісно, відчуваю гордість за те, що він сам це придумав, сам думав, чим він може бути корисним військовим, сам придумав чим і спроєктував свої голові, все це сам зробив. І шукав інформацію і народився такий продукт. Мало хто це може таке зробити, повторити. От він такий унікальний сам. Уже більше десятка потужних повербанків допомагають військовим на службі. Щоб продовжувати волонтерську діяльність, В'ячеслав оголошує благодійні збори. При цьому запевняє, його повербанки значно дешевші від промислових аналогів. Яна Лимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, 5 канал. Далі етер 5-го продовжить Марта Шикула із щотижневим оглядом бомба ракета. Ми побачимось у продовженні марафону «Незламна країна». Журналісти 5-го ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши QR-код чи за номером картки. 10 гривень чи 5 тисяч – будь-яка сума має значення. Разом переможемо!